Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів у студії Ірина Воробей. І говоримо ми сьогодні про археологію, про чернігівську археологію, про Чернігівську археологічну школу, археологічні дослідження та наукові відкриття. Чому, власне, ми взяли цю тему? Ще у 1980 році у Чернігівському історичному музеї було створено сектор археології, його завідувачем був Олександр Шекун. І от при секторі створили клуб «Юний археолог», з якого вийшло ціле покоління Чернігівської археологічної школи, і от і Олена Веремейчик, і Валентина Мултанен, і Сергій Лаєвський, а це Юрій Ситий, і Людмила Сита, а ще всі вони, до речі, присутні сьогодні у нас у студії. А ще у квітні 2024 року, саме 10 квітня, історику-археологу Володимиру Коваленко виповнилося б 70 років. От тому ми й говоримо про Чернігівську школу археологічну, говоримо про археологію. Якщо згадати про Володимира Петровича, то серед його наукового доробку статті до енциклопедичного видання «Звіт пам'яток історії та культури України, Чернігівська область». Ну і він був керівником проєктів, археологічних проєктів багатьох в Чернігівській області. Як зберегти Чернігівську археологічну школу, чому варто це зробити, говоримо з гостями нашої програми, археологами. Валентина Мултанен, археологиня. Заступник директора комунального закладу «Організаційно-методичний центр контролю та технічного нагляду закладів культури і туризму Чернігівської обласної ради». Юрій Ситий, археолог, науковий співробітник Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». І Сергій Лаєвський, заступник директора Чернігівського історичного музею імені Тарновського. Пане Сергію, говорити про археологію, археологічні дослідження, коли в країні війна, на часі? Говорити про будь-які дослідження на часі, тим більше про археологічні дослідження, оскільки, ну, я не помилюся, що скажу, що ми достатньо мало знаємо про нашу історію, про ранній період нашої історії, про заселення наших земель, про те, як ми насправді співіснували з нашими сусідами. Перші дослідження, пані Валентино, от археологічні перші дослідження, які відбувалися в Чернігові. Якщо ми починаємо говорити про Чернігівську археологічну школу, от такі знакові події, які відбувалися в сфері археології. Ну, якщо говорити про археологію в Чернігові, то варто згадати трьох китів. Це був Герард Олексійович Кузнєцов, Олександр Володимирович Шекун і Володимир Петрович Коваленко. Завдяки їм була створена ця археологічна школа, і Володимир Петрович став першим керівником для багатьох із нас, який, ну, задав такий імпульс, тон всьому настрою, всім науковим дослідженням, всім конкретним дослідникам, які зараз працюють на ниві археології. В 1980 році я познайомилася вперше з археологією, але вона починалася трошки раніше. Вона починалася з археологічної секції з 70-х років, коли спочатку досліджували печери Антоніїви, а потім уже якби вибралися на поверхню, почали брати навіть відкриті листи і Шекун, і потім Коваленко, і досліджувати поселення, кургани, спочатку шукати, а потім і досліджувати кургани, поселення, городища Чернігівської області. В 1980 році була фактично створена служба археологічна, пам'яткоохоронна служба. Вона так і називалась орган охорони пам'яток. Це був відділ археології музею, сектор археології музею його називають. Ну, а я, Юрій Миколаєвич і Олена Веремейчик, ми були перші лаборанти. Керівником був Володимир Коваленко, також працювали Олександр Володимирович Шекун і спочатку Тетяна Маслова, а потім Ілляшенко Ельвіра Михайлівна. І, ну, таким маленьким нібито колективом, але все-таки перші кроки ми робили. От що було зроблено? Ми були ще школярами. Фактично, ми прийшли із шкільної, як то, школьна скам'я, да? Ми прийшли зі школи, вірніше, ми прийшли ще раніше трошки, поки навчалися. От після 9 класу я вперше потрапила в археологічну експедицію, і там я вперше зустріла Коваленка, але
ну так, тільки на деякий час. А потім були виїзди вихідного дня, коли досліджувалися городища в Рогощі, в Сидніві, в Листвині. І ну, це було дуже цікаво, це була моя мрія, вона здійснювалася. І Володимир Петрович від самого початку задавав такий тон, що вже потім не розслаблявся в ціле життя. Це були дуже, ну, і зараз дуже цікаві спогади. Ми можемо дуже багато казати про романтику, про якісь побутові такі, ну, випадки цікаві. Але дуже важливо сказати, що зараз, оглядаючись назад, без Коваленка не було б цієї археологічної школи, не було б тієї археології, яка зараз існує на теренах Чернігівщини. Тому що це людина, яка мислила дуже масштабно від самого початку. Від самого початку кожен із нас, там, маючи там 17-18 років, вели оці гуртки школярі, із яких потім по одному, по двоє залишалися люди, і потім це виросло в велику організацію, великий колектив, які були, ну, як швидка допомога в археології. Якщо десь щось сталося, бігом, там, не дивлячись, там, погода, там, пора року, вихідний день чи ні, ми були наготові, виїжджали, все, що треба, робили. У 18 років ми фактично були керівниками не тільки розкопів, а навіть експедицій великих. Ну, тобто, не, ми там не мали статусу такого начальника експедиції, але були заступниками начальників експедиції. Від початку, від збирання всього інвентаря, закупки всіх товарів, продуктів, там, спорядження всього, починаючи там із сірників і закінчуючи нівелірами, фотоапаратами. Ну і потім, коли виїжджали на місце, то і в полі, і в кабінеті ми навчалися тому, що потім здійснювали все своє життя. Навчалися професії. Пане Сергію, коли ви прийшли до археології або археологія прийшла до вас? Це перше запитання. І от якщо ми говоримо про дослідження археологічні, то які археологічні наукові відкриття на сьогодні є знаковими і важливими для, ну, в історії України? Серед тих, на кого спиралися стовпи нашої археології, Матріона Автономовна Попудренка, яка працювала в Чернігівському історичному музеї, вона була професійним археологом, і, власне кажучи, саме від неї оці перші паростки професійної майстерності всмоктували от, значить, і Олександр Володимирович Шекун, і Герард Олексійович Кузнєцов, ну і, звісно, що на той час юний Володимир Петрович Коваленко. І говорячи про археологічні дослідження і ну, мою участь в цьому, археологія зайшла в моє життя в 1978 році, мені було 11 років. І це перші були, ну, я б не сказав би навіть, що це дослідження, це абсолютно, значить, ні, швидше навпаки, коли ми з моїм приятелем ходили по канавах, по траншеях, по котлованах, колупалися в стінках, дістаючи звідти різні предмети. І все те, що ми набували, ми відносили Андрію Антоновичу Карнабєду, який працював на той час в Національному заповіднику Чернігів стародавні. От. Але круто все змінилося на початку 80-х років, коли з чергового котлована, майже за вуха, нас витягнув Володимир Петрович Коваленко і притягнув на вулицю Пирогова до відомого багатьом чернігівцям підвалу, значить, клубу «Юний археолог». І відтоді це був гурток Олександра Володимировича Шекуна. Це були перші виїзди, розвідки, експедиції. Ну і, власне кажучи, це те, що затягнуло насправді дуже глибоко. Говорячи про археологічне відкриття, ну, тут однозначно не можна щось виокремити. От, але коли археологам вдається матеріально підтвердити ті чи інші згадки в писемних джерелах, щодо яких є певні сумніви, це можна вважати достатньо вагомим внеском в пізнання і дослідження історії України. Або коли вдається знайти раніше абсолютно невідомі пам'ятки, про яких взагалі нема жодних згадок, але вони, як виявляється в подальшому, ну, достатньо сильно впливали на подальший розвиток цілих територій, в тому числі і держави. Ну, якось так. Тим більше, що
живучи в Чернігові, не можна не знати взагалі, що таке археологія, і якось безучасно до цього відноситися. Завдяки саме археологічним дослідженням ми можемо порівнювати людність, її побут, її систему мислення на теренах багатьох міст, містечок колишньої цієї ранньої держави, яка називалася Русь. І ми розуміємо, що людяність там була, в принципі, однакова. Кераміка із Чернігова, кераміка із Рязані практично не відрізняється. А це означає, що це був обмін між майстрами, значить, це значить, що це фактично була одна країна, одна школа, де формувалася одна людяність, яку потім монгольська навала і подальше, значить, винищення на півночі розділили, і ми бачимо, що, значить, це розділення достатньо негативно, значить, позначилося на нашому сьогоденні. І більше того, і історія, і археологія в цій історії, як певна частина, що має підтверджуючи контекст і характер, сьогодні стає зброєю, яка воює, яка в руках невігласів, ну, спричиняє величезні трагедії. Я говорю про те, що сусідня країна, яка, значить, намагається комусь довести, що України не існувала, тим таким чином повністю перекреслює всі, як археологічні, так і історичні дослідження. Пане Юрію, коли ви потрапили до археології, коли ви вперше почали займатися археологічними дослідженнями, коли була ваша перша експедиція? Це перше запитання. І друге, все ж таки, коли ми говоримо про археологічні дослідження Чернігівщини, які знакові події в археології на території Чернігівщини відбувалися? Про які археологічні ми можемо говорити експедиції? У 81-му році ми закінчили школу, і 1 вересня нас взяли до сектору археології музею. Але це стало можливо, тому що у державі був прийнятий закон про охорону пам'яток історії і культури. Саме цей закон дозволив утворювати розрахункові групи, і на таку групу нас, собственно, і взяли на заробітну платню. Це був великий шлях державотворення законів, які дозволили окремим існуючим академічним групам, що археологічним, які досліджували міста, перетворитися у більш масовий напрямок робіт. Поки цього закону не існувало, академічні установи Києва, Москви приїжджали в Чернігів, щось копали. І забирали експонати собі. І частково забирали, частково залишали, там, в залежності від ситуації. А їм не вистачало кадрів. І ось вони запрошували всіх місцевих кадрів із музею, в першу чергу. І вчили музейників працювати в сфері археології. Потім ці музейники вчили вже членів спелеоархеологічної секції. Коли наступне покоління підросло, ось Володимир Петрович почав цілеспрямовано створювати археологічне середовище, якби, у Чернігові. Це і гуртки, вони були засновані ще Олександром Косолаповим на базі третьої школи, і Герад Олексій читав лекції. А потім цю хвилю, коли повернувся з армії Володимир Петрович, він якби підхватив і розширив. Паралельно такі самі гуртки були утворені у студентському середовищі. Це і археологічні практики, які Володимир Петрович проводив у різних експедиціях, і знов-таки гуртки, тільки вже студентські. І коли більш-менш назбиралося людей... А більш-менш це скільки людей? На початку це було там 5 чоловік, потім 10. У 98-му році тільки у списку Центру археології вже було 24 чоловіки. Це які могли професійно працювати з об'єктом, з розкопом, і отримували гроші саме завдяки розрахунковим розкопкам.
Ось така цілеспрямована робота, вона приводила до того, що з'являлися люди, які могли самостійно працювати, які отримували відкриті листи від Інституту археології на проведення робіт. У 79-му році, коли була траншея біля Катерининської церкви, а її досліджували Андрій Антонович Карнабєд і Володимир Петрович Коваленко, вони, ну, є щоденник Володимира Петровича, я його читав, там майже кожного дня була боротьба за те, щоб не знищували екскаватором цю траншею, ці наші історичні, ну, історичну культурну спадщину. І ось завдяки кожного дня практично вони зупиняли екскаватор, вони писали доповідні у ісполком. І врешті-решт прийшло до того, що було утворено і сам відділ археології, і було утворено з согласування об'єктів будівельних. І коли кожен котлован, який планувався в місті забудувати, ну, перед роботами проводились археологічні розкопки. Оце починаючи десь з 84-86 років, практично кожен котлован у місті досліджувався. Вже були ті підготовлені кадри, як, ну, наприклад, Олена Черненко, траншея 84-го року на валу. Вже, ну, ще... Ну, вже вона школу закінчила, ну, от тільки-тільки закінчила, їй вже Володимир Петрович довірив траншею. Під його наглядом, відповідно, поряд Валентина Володимировна працювала, поряд іще там Андрій Леонідович працював. І такими силами, оце довіряючи людині самостійну роботу, а поки людині не довіриш самостійну роботу, вона ніколи не виросте в начальника розкопу. Володимир Петрович у 86-му році пішов на педінститут і викладав там археологію, і кожного року він на практиці відбирав собі людей, у яких горіли очі від археологічних знахідок, від участі у експедиціях. Це величезні роботи в Шестовиці, в Новгород-Сіверську, у Рогощі, у Клонові. Кожного року кілька людей прибивалося до того, до тої спільноти, яка існувала в Чернігові, отримували навички. І таким чином становилися професійними. Пані Валентино, тобто так можна говорити про те, що так і розпочиналося, зміцнювалася археологічна чернігівська школа. Зростала чисельно, так, чисельно і якісно. Ну, археологи ж не працюють заради просто того, що вони розкопи там досліджують. Які ж знахідки є, наукові відкриття? Давайте поговоримо, що вдалося, чого вдалося досягти в археології. Школі Чернігівській. Ну, я ще хочу сказати, що коли кожен, хто приходив, ті, хто прибивався до цієї зграї, да? Кожен, хто приходив, ми повинні були мати наукову тему, вибирали собі за, ну, за інтересами, да, вибирали собі наукову тему, звітувалися по ній, складали якісь плани, читали роботи. Перші доповіді. Да, перші доповіді. Ми брали участь в конференціях, були ж... Це ж не просто так, він там набрав людей і все. Але от була створена, був створений цей відділ археології. Цей підвальчик, такий, ну, такий неказистий, він там, він і зараз такий. Ну, трошки, може, краще, ніж був, але, ну, там дуже складні були умови. Бо а там... зараз там щось працює? Так, да, там зараз теж археологи працюють, теж частина тих, хто працював з нами, але, ну, потім порозділялися на різні організації, різні. Але немає значення. Це все Чернігівська археологічна школа. Так от, коли ми збиралися в тому підвальчику, спочатку там три чоловіки і три керівника, і три там лаборанта, потім більше, більше, більше. І на базі оцього підвальчика проводилися перші конференції, причому вони звучали як міжнародні, тому що там брали участь. Це ще було краєзнавчі, 85-й. Так, краєзнавчі, студентські, брали участь із різних міст. Ну, тоді Білорусь, Росія, Україна, а потім і ширше, і ширше. І фактично нас кидали в бій. От у нас, ми прийшли, нас кинули в бій. На тобі отакі, отаку ділянку роботи, ти за неї відповідаєш. І коли людина отримує цю відповідальність, то там вже викладаєшся повністю. Там уже в тебе починають спрацьовувати всі, ну якби, якщо тобі, тим більше, якщо тобі цікаво, весь твій потенціал буде викладений. І мене ще з тих пір, ми знали, я, наприклад, знаю ім'я по батькові кожного дослідника, який там був. Тому що ми займалися науковою працею, да, науковими темами, ми повинні були знати цих дослідників, читати їх роботи, звітувати.
орієнтуватися, що ми вже там напрацювали. Ще не було ксерокса, ми перемальовували через кальку ті всі малюночки, робили собі картотеку. А він теж показував, ось моя картотека. Ну як же ж ми будемо відставати від нашого керівника? І я ж кажу, людина мислила масштабно, вона... і тут, і там ми будемо, і там ми будемо, і в цій організації будуть наші люди. А ще фонд культури, ми фонд культури, а там ще кинемо шапку і помідори посадимо. Ну, коротше кажучи, археологи працювали потім в правоохоронних органах, в бібліотеках, працювали в різних фондах, працювали в різних організаціях, які були і пам'яткоохоронні, і дослідницькі. Ну, різні інституції, і державні, і соціальні, ну, різні. Але всі ми займалися однією справою. І навіть ті, хто не залишався потім, як, ну, як до професії ставитись до археології, а ну просто як волонтер приходив працювати на тільки на час експедиції, там на період відпустки чи там ну, якісь вільні дні, то все рівно, ну, той, хто цим уже заражався цим вірусом, він вже хворіє все життя. Я хочу додати, що от, власне кажучи, говорячи про оцю чернігівську археологію, треба розуміти, що це не тільки і не стільки про те, що викопали. Оскільки це достатньо складний і доволі потужний процес. Бо він зачіпає не тільки, власне, польові роботи на об'єкті з подальшою камеральною обробкою матеріалу, а це і графічне відтворення цього матеріалу, це підготовка наукового звіту і передавання його, це передавання колекції, здобутої під час досліджень до музею, це на основі цієї колекції створення виставок або доповнення і розширення музейних експозицій, це вже згадані наукові конференції і наукові публікації. Тобто один розкоп, який давав доволі багату такі, значить, ґрунтовну базу для подальшого вивчення. Бо ну, на багатьох таких от дослідженнях формувалися міждисциплінарні вивчення різних матеріалів. Досліджувалася кістка тварин, і можна було казати про фауну Чернігівщини. Досліджувалися зразки рослин, говорити про флору тих давніх часів. Небагато, але досліджувався і антропологічний матеріал, тобто із поховань, і так чи інакше ми мали уявлення про антропологічний склад населення і Чернігова, і Чернігівського краю. Тобто це достатньо серйозна і достатньо потужна робота, яка, власне кажучи, і знаменує собою те, що ми говоримо, коли, значить, мова йде про школу. А головне, вже згадані охоронні роботи в межах охоронних зон, що було надзвичайно важливо, оскільки найбільше досвіду якраз археологи здобували, молоді археологи, тут на новобудовах. Це обмежений простір, але саме твоя майстерність роботи в обмеженому просторі багатошарового міста давала тобі, ну, просто надзвичайно цінний досвід, який потім ставав нагоді. Пане Сергію, от послухають нас зараз радіослухачі, вони не археологи, а ми говоримо про Чернігівську археологічну школу. Так от, чим важлива, чим відома Чернігівська археологічна школа? Багатоспектрностю і функціональністю. Це означає, що переважна більшість із представників спільноти археологічної школи Чернігова чи Чернігівської могли самостійно досліджувати будь-які пам'ятки. Місто, що є дуже складним дослідженням, курган, городище, поселення, подол, значить, біля городища чи поселення. Всі ці дослідження мають свою специфіку. Я вже не говорю про те, що у ці культурні залишки різних часів та народів подвійно або потрійно мають свою специфіку, але база знань і навичок давала можливість тому, хто копає місто середньовічне, наступного дня виходити і розпочинати дослідження якогось поселення раннього залізного віку або бронзової доби, або ранніх слов'ян. Бо от
саме професійна майстерність дозволяла принаймні не ламати, там, не зашкодити. Значить, якщо говорити про Чернігівську археологічну школу, то основний напрямок робіт – це Чернігівщина. Це ось коли академічні установи приїжджали і досліджували Чернігів, ну як Рибаков опублікував свою статтю про давність, ну, про Чернігів, і її сьогодні найбільше згадують. Це були окремі такі епізоди. Коли утворилась спільнота, яка постійно досліджує Чернігів, це перетворилося у величезну кількість статей, які виходять на, ну, практично на постійній основі. На постійній основі йдуть дослідження, і на постійній основі публікуються саме чернігівські матеріали. Жоден київський дослідник, прив'язаний до свого Києва чи до Київщини, не зміг би приїхати у Чернігів і стільки дослідити тут. Саме завдяки тому, що тут було утворено таке наукове середовище, саме цьому ми більше набагато знаємо про Чернігів і Чернігівщину у всі періоди. Від неоліту, кандидатська робота Нагіна, і до пізнього середньовіччя, кандидатська робота Мироненка по Батурину. Це величезна кількість наукового матеріалу, який введений у науковий обіг, який популяризується за допомогою радіо, за допомогою статей у газетах і наукових публікацій у вигляді статей і книг. Пані Валентино, з якими викликами стикалася Чернігівська археологічна школа до війни і у війну? Це приватизація пам'яток археології і їх забудова без охоронних археологічних досліджень, які треба проводити до будівництва. Попередні охоронні археологічні дослідження, вони залишаються і зараз. Ну, треба сказати, що, напевно, менше, ніж там 80-90-ті роки. Але зараз іще багато пам'яток страждають від війни, від наслідків війни. Тобто, або це прильоти, або це оборонні укріплення, які змушені копати наші воїни. І тому пам'ятки зазнають втрат. Зазнають всі види пам'яток втрат. І археологічні, і історичні, і архітектурні, монументального мистецтва. Абсолютно всі. Зараз ведеться робота. Є спільні проєкти з Польщею, з Германією, з Німеччиною, з Францією. Працюють інституції на підставі укладених договорів, але по-іншому називаються. І проводиться ця робота, фіксуються матеріали, іде фотофіксація, деякі пам'ятки відтворюються, на жаль, дуже повільно, тому що зруйнувати дуже просто, що екскаватором, що однією бомбою або снарядом, а відтворювати дуже важко. І це ще раз підкреслює, наскільки важливо нам зберегти. Адже зараз, ну, треба сказати, що у нас на Чернігівщині, от ще один напрямок, було дуже багато зроблено археологічного обстеження. Тобто ми знаємо, де які пам'ятки знаходяться. У нас область іде одною з перших по Україні по кількості виявлених археологічних пам'яток. Постанов обстеження. І, да, і постанов їх обстеження. Тому що коли от ми починали працювати, ми ж не тільки копали. Ми могли вийти в поле, ми були і фотографами, і креслярами. Ми могли зняти за допомогою компасу, тоді ще карт, не було доступу до карт. І ніяких там прибамбасів, які зараз є, теж не було, і фотоапарати були такі простенькі, треба було ще в тій фотолабораторії при тій червоній лампі посидіти, все це подрукувати. Але ми могли паспортизувати пам'ятки. Вже от будучи 18-20 років, ми вже могли виявити цю пам'ятку, знайти її, обстежити, зняти, зробити фотозйомку, топографічну зйомку, паспортизувати, здати цей паспорт. І таким чином, от, якщо раніше це були якісь, ну, такі булавочні уколи, да, то потім це була цілеспрямована робота. Кожен за своєю науковою темою обирав собі якусь територію, проводив обстеження і знаходив ці пам'ятки. Вони потрапляли в науковий обіг уже. Потім ці пам'ятки досліджувалися, або, наприклад, проводилися або наукові дослідження, або охоронні археологічні дослідження, якщо там проводились якісь господарські роботи. І от потрібно ще сказати, що завдяки
роботам у місті, на підставі цих досліджень були розроблені охоронні археологічні зони міста Чернігова, які працюють і досі, на сьогоднішній день. Тобто 42 роки, це з 1982 року, коли рішенням обласної ради ці зони були затверджені, розроблені і затверджені. На карті нанесені всі ці зони. Перша, друга, третя, там пам'ятки союзного на тоді значення, де нічого не можна було робити, пам'ятки поселення, ну, вірніше, ті частини міста, які примикали до дитинця стародавнього міста. І зона, третя зона, уздовж річок і на території знищеного курганного могильника, знищені насипи, але самі поховання залишилися. І дослідження, які проводились на цій території, підтверджують, що дійсно ця третя зона, яка оточувала місто Чернігів, вона повністю була зайнята курганним могильником, великими курганними могильними групами. Ми говоримо про те, як зберегти Чернігівську археологічну школу. На сьогоднішній день, пане Юрію, відбуваються археологічні дослідження, хоч які-небудь? Відбуваються. Є пошкодження, які досліджуються, фіксуються самі пошкодження, відбувається якесь закопування тих траншей чи там воронок. А цілеспрямовано йдуть роботи по будівельних котлованах. Всі будівельні проєкти узгоджуються, як і у попередній час, і всі, на всіх роботи проводяться археологічні. Валентина Володимирівна згадала охоронну зону Чернігова, але ж вони були розроблені і на Новгород, Сіверський, на Сосницю, і на Астер, і на Ніжин, на Прилуки. Так це всі такі великі літописні міста, які мають велику площу, всі вони були паспортизовані, всі вони, якщо треба було, узгоджені охоронні зони. І у минулому часі це було набагато легше. На сьогодні це, знаючи, як Валентина Володимирівна бореться за кожну пам'ятку, можна сказати, що це набагато складніше робити, але ця робота Валентиною Володимирівною проводиться. І знаючи Валентину, я думаю, що вона не відступить. Ну, не тільки ви вже так говорите. Ну, тобою в першу чергу. Тобою, в першу чергу, ти наша охоронниця наших пам'яток, які ми відкривали за своє життя. А пане Сергію, ми Чернігівську археологічну школу зберегли? На жаль, не можна так говорити в повному обсязі, оскільки економічна криза, да, економічна криза 90-х, певна. Певні такі суб'єктивні обставини нульових років призвела до того, що кількість достатньо досвідчених і практикуючих в полі археологів значно зменшилася. І тому на невелику частину тих, хто залишився, прийшлось набагато більше обсягу робіт. На жаль, ми маємо констатувати той факт, що якість робіт при цьому де менше, де набагато більше страждала. І це позначиться в подальшому на вивчення і розуміння процесів, які відбувалися не тільки в Чернігові, а й на інших пам'ятках нашого краю. Ну і на сьогоднішній день, от якщо ми говоримо про тепер, зрозуміло, що таких от виїзних археологічних досліджень, наукових досліджень по темах, вони практично призупинилися. За таких, як у Батурині, Шестовиці? Так, да, да. От, є поодинокі дослідження на об'єктах новобудов, і це означає, що по сьогоднішній день достатньо потужна, можливо, не так, як хотілося б, але все ж таки працюють охоронні зони, і законодавство все ж таки дає відповідні механізми для пам'яткоохоронців і археологів проводити дослідження, а не констатувати знищення об'єкта, да, щоб прийшли, намалювали те, що залишилося, і пішли. Ні, це проводиться дослідження по повній формі, коли починається із культурного шару, і проходячи крізь об'єкти до самого низу, до матеріка, і надалі все це фіксується, і в подальшому це стане такою, значить, пазлом в
загальну археологічну картину давнього Чернігова. Ми будемо робити підсумки нашої розмови. Нагадаю, що у студії археологи Чернігівської школи. Це Валентина Мултанен, Юрій Ситий, Сергій Лаєвський. Відповідали на запитання, як зберегти Чернігівську археологічну школу, чому варто це зробити. І от у підсумку, пані Валентина, я знаю, багато років ви зберігаєте археологічні пам'ятки, ну, наприклад, в Ялівщині. На жаль, сказати, що там дуже добре обстоять справи, не можна, тому що до кінця не доведені головні моменти. Повинна бути землевпорядна документація, яка дозволить просуватися далі, оберігати так, як треба, коли є господар, якого є територія, позначена, закоординована, занесена до Державного земельного кадастру, тоді можна щось робити. На жаль, ну, кроки робляться, в цьому бере участь департамент екології, в цьому бере участь створений 10 років тому комунальний заклад РЛП «Ялівщина», але... На жаль, по-перше, руйнується сам парк, тобто дерева пропадають, там їх треба випилювати, за ними треба доглядати. А археологічні пам'ятки, ну для них найкраще, найкраще для археологічних пам'яток Ялівщини, що це буде регіональний ландшафтний парк, природозаповідна зона, де будуть обмежені і забудова, бо неможлива забудова, і там якісь, ну... інфраструктура якась не буде розвиватися так, як там планувались колись, широчезні дороги, якісь там паркомісця. Для археології важливо зберегтися, не бути розкопаною, дослідженою зараз, ось сьогодні. Знайдені пам'ятки, вони потребують тиші, вони потребують тиші. Якщо дійде до них черга, їх будуть досліджувати. Якщо це охоронні, ну, якщо це якесь будівництво, що неможливо зберегти, тоді да, тоді копаємо. Наукові дослідження, ну, вони є, але їх небагато. Вони адже археологія – це на сьогодні, це руйнівний процес для пам'ятки. Тобто копається на знос, повністю виймається все, і на цьому місці можна будувати, можна приватизувати, якщо там немає якихось елементів, деталей, наприклад, архітектури якось, яка повинна зберегтися. А так, ну це якби руйнівний метод, да? І все на совісті дослідника, наскільки він якісно копає, наскільки він застосовує методи сучасні, да, щоб повністю провести фотофіксацію, графічну фіксацію, щоб все це, про все звітуватися, здати всі ці знахідки. Ну, тобто весь процес це, якщо він добре, якісно зроблений. Але після цього вже, як там покопав археолог, да, після цього вже там пам'ятки немає на цій території. Вони якби, ну, виймається звідти, да? Вся інформація з неї виймається. На цьому місці вже можна будувати. З Ялівщиною там дуже складна ситуація в чому? Якщо навіть, ну, взяти так закон, да? Можна ж на цьому місці побудувати, якщо провести дослідження, так, але там піщаний ґрунт. Якщо навіть техніка важка попрацює там, вона вгрузне в цей ґрунт, а там 30 сантиметрів, і йдуть уже підземні оці частини споруд, жител, господарських ям, може, якихось там льохів і так далі. І всі знахідки в культурному цьому шарі, вони фактично на поверхні. Якщо навіть корчувати оті хащі, які там позаростали на території приватизованих ділянок, то теж вони просто зруйнують повністю поселення. Тому треба сказати, що сьогодні ми повинні думати не про дослідження цих пам'яток, якби вилучення цих пам'яток, а про те, щоб вони збереглися для наших нащадків. В такому, в первозданному, не кажучи, не в первозданному, але в такому вигляді хоча б як зараз залишаються. Задерновані, у лісі і так далі. А от міцна школа Чернігівська, вона могла б зберегти археологічні пам'ятки історії, культури, ну, в даному випадку археології, в Чернігові та області? Ну, якщо ми гуртуємося і виступаємо одним фронтом, то, звісно, можна все зберегти. Є законодавство, є певні напрацювання, є школа, є інституції. Скільки можемо, працюємо. Дуже багато, от, наприклад, по Ялівщині дуже багато таку важливу роль зіграли активісти і люди небайдужі, які не є фахівцями, не є там всієї археологічної школи. Активісти, які постійно піднімають це питання, постійно громадські організації, які створюються і були створені раніше. Ну, гуртом, ми ж знаємо, гуртом робити все легко і батька бити. Пане Юрію, завершуємо програму. Говорили ми про Чернігівську археологічну школу, згадували Володимира Петровича Коваленка та Олександра Шекона. А у підсумку? Підсумку, Володимир Петрович створював археологічне середовище. А ви продовжуєте? Олександр Володимирович допомагав йому це створювати. І на сьогодні практично 95% археологів, які працюють, це є учнями.
Володимира Петровича і Олександра Петровича. Ну, вже ми вже намагаємося вчити нове покоління. Як у нас виходить, це вже інша справа. А у Володимира Петровича був у цій царині талант. Можна це однозначно сказати, як у підсумок нашої розмови. Він умів поєднати настільки різні категорії населення, настільки і по віку, і по статусу, і по соціальному походженню, і по професії. Він якби під один знаменник їх приводив усіх нас. І тепер маємо те, що маємо. Школа є. Хотілося б відзначити внесок Чернігівської школи археології у наповнення і поповнення музейних фондів не тільки Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського, але й національного заповідника Чернігів-Стародарні, національного заповідника Гетьманська столиця, історико-культурного заповідника Слова полку Ігорів і багатьох-багатьох інших музеїв. Це достатньо потужна зібрання, яке ще буде чекати своїх дослідників і зберігати там певні таємниці. Але це дуже важливо. І ви знаєте, в контексті нашої сьогоднішньої розмови мені все ж таки мріється про майбутнє археологічне дослідження, які не на новобудовах, бо тут варіантів інших фактично немає, а на поселеннях і городищах будуть відбуватися без екскаваторів, бульдозерів, навіть лопат, тобто сканування і в подальшому комп'ютерне дослідження того, що там під землею, в якому стані воно, про що говорить і які таємниці зберігає. От. І ще хотілося б, щоб ті археологічні польові роботи, які відбувалися і будуть продовжувати відбуватися, ну, якомога більше завершувалися музеїфікацією цього об'єкта. Ну, давайте ми так собі уявимо Чернігів, район залізничного училища, де в 88-му році були проведені розкопки і потім збудований гуртожиток із їдальнею для студентів училища. Але під ним залишилася перша достатньо масштабна, досліджена вулиця міста Чернігова. В прямому сенсі достатньо широкий проїзд з двома канавами, які були по краях, де збиралася вода, ну, тобто така собі лівнева каналізація. Да. По одному боку садиби містян, які мали там своє господарство, мали свої житлові і інші споруди. І ось оце хотілося б бачити. Ходити по стародавньому місту, не по асфальту крізь будівлі, да? А по тих вулицях 10-го, 11-го і 12-го століття. Перетворити Чернігів в такий невеличкий музей, так? Під відкритим небом. Так. Нові археологи йдуть в Чернігівську школу. Чи Чернігівська школа тримається оце на вас, ви мені скажіть, будь ласка? На нас вона точно не тримається. От, але вже є наступне покоління, яке не просто практично зміцнило, а деякі з них і мають захищені дисертації і ступінь кандидатів наук, і мають вже своїх певних учнів. В будь-якому разі Чернігів без чернігівських археологів не залишиться ніколи. Ну, я працюю в сфері пам'яткоохоронній. На жаль, в цій сфері я не можу залишити, в мене немає учнів, немає тих, кому я можу передати цю справу. На жаль, тому що папери – це трошки не археологія. Я теж займаюся, детективною археологією зараз. Я купаюся у паперах. Я копаюся у паперах, і це, до речі, я звожу роботи багатьох дослідників, які кажуть,
різними мовами, ну, вірніше, ну, по-різному, про одну і ту саму пам'ятку. Воно в літературі відомо як декілька, насправді це одна пам'ятка. Я їх звожу, пишу історичні довідки, пишу там облікову документацію. Воно не пропаде, але, на жаль, до нас не приходять нові молоді. Ну, якщо приходять, то дуже-дуже мало. І ми не знаємо, чи вони залишаться, тому що економічна ситуація спонукає до того, щоб, ну, обирати якісь інші трошки професії, які більш дохідні, да, які оцінюються державою все-таки належним чином. Тому що мінімальна зарплата зараз, навіть маючи там 42 роки стажу, це ні для кого не радість. Скажу так. Але я сподіваюся, що все буде змінене, що через деякий час, можливо, люди все-таки повернуться, особливо після цієї війни, і зрозуміють, що історія – це не просто так, культура – це не просто так, це основа, це те, на чому потім економіка будується. Тому що, ну, без цього неможливо. Ми не можемо бути без свого коріння, знати про своїх пращурів. Ми не можемо бути так просто в польоті літати, да? Окремо від того, що під нами. А під нами там, ну, махіна, там глиба така велика. І глибою був Володимир Петрович. І ми йому дякуємо за те, що він, ну, стояв біля витоків всього цього. Він нас зацікавив. Всі, хто прийшов туди, він був уже зацікавлений. Але він зумів так організувати все це. В цьому житті, кажуть, важко, ну, вірніше, погано втратити роботу, спроможність. Це погано, коли там на милицях, да? Але гірше втратити роботу, потребу у цій роботі. І він зумів так поставити, що ми в цій професії не те, що не втратили, а багато набули, багато зробили, і, ну, є великий внесок в історичну науку, в археологічну науку саме на теренах Чернігівщини. Говорили про Чернігівську школу археологів, про археологічні дослідження. Будемо програму завершувати. Нагадаю, що ви слухали Українське радіо Чернігів, ну, а повну версію нашої розмови ви можете подивитися на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую вам.